На позачергове засідання Хуської міської ради зібралося понад 30 місцевих обранців. На порядку денному всього одне питання щодо висловлення недовіри міському голові Володимиру Кащуку. Ще 12 лютого 2024 року депутати Хуської міської ради подали звернення щодо скликання позачергової сесії із порядком денним про висловлення недовіри міському голові. Більшістю депутатів, чисельність 26 депутатів, подали звернення до міського голови про скликання позачергової сесії про недовіру та припинення повноважень. І сьогоднішній міський голова, відповідно до закону України про місцеве самоврядування і до регламенту міської нашої ради, скликав позачергову сесію. За недовіру проголосували 33 депутати з 34. Після цього місцеві обранці висунули пропозицію проголосувати і за дострокове припинення повноважень мера. Для цього було проведено таємне голосування. За це рішення проголосували також 33 депутати, що є абсолютною більшістю. Депутатський корпус Хуської міської ради складає 38 обранців. 33 депутати про недовіру та припинення повноважень міського голови. Це рішення депутатів, це звернення депутатів. Я зачитав пояснювальну записку депутатів, які звернулися до сесії і, звичайно, до нашої громади. Хотілося сказати, що зал був сконсолідований, у депутатів виникло багато питань щодо діяльності міського голови, це їхнє право висловити своє рішення. Звичайно, я як секретар міської ради теж приєднався до депутатів. Володимир Кащук був міським головою міста Хуст з 2010 року. Надалі обов'язки міського голови виконуватиме секретар міської ради Василь Губаль. Це рішення прийняв депутатський корпус.